Вітаю вас. Це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Замах на вбивство у Хорошівському районі. Вбивство пенсіонера в Овруцькому районі. Смертельне ДТП на трасі Київ-Чоп. Військова прокуратура затримала на хабарі одного із голів районної державної адміністрації Житомирської області разом з начальником відділу на отриманні неправомірної вигоди. Було викрито на вимаганні та отриманні неправомірної вигоди голову однієї з районних державних адміністрацій у Житомирській області, а також спільника, а саме начальника відділу цієї ж самої районної державної адміністрації. На даний час з метою нерозголошення відомостей не можу повідомити, якої саме, але це районна державна адміністрація досить велика. Їх затримали в Житомирській області безпосередньо після одержання ними другої частини правомірної вигоди в розмірі 800 доларів США. Також хочу зазначити, що 700 доларів США було попередньо на початку квітня також їми отримане. Це ж саме було нами здокументовано в ході проведення негласних слідчих розшукових дій. В ході досудового розслідування встановлено було, що вказані особи вимагали від особи фізичної неправомірну вигоду в розмірі 1500 доларів США за прийняття рішення щодо відведення на її користь двох земельних ділянок, які також знаходяться на території відповідної державної адміністрації. Значить, сьогодні вказаних осіб було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Значить, ними керуються стаття Кримінального кодексу 368, саме частина 3, саме одержання службовим особам неправомірної вигоди за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дії з використанням службового становища. Після оголошення про підозру їм будуть вручені клопотання про обрання відносно них запобіжного заходу і тримання під вартою, а також клопотання про відсторонення їх від займаних посад на строк досудового розслідування. У Хорошівському районі поліція розслідує замах на вбивство. До Хорошівського відділення поліції надійшло повідомлення, що на вулиці у селі Гацьківка жінка поранила місцевого жителя. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції та медики. Попередньо було з'ясовано, що конфлікт між 47-річною жінкою і 48-річним місцевим жителем виник на ґрунті особистих неприязних відносин. За свідченнями, які ми зібрали у селі, жінка вимагала не випасати коня поблизу її садиби. Чоловік не захотів поступатися, і словесний конфлікт швидко перейшов у сутичку. Про це розповів начальник Хорошівського відділення поліції Руслан Прищепа. У ході сварки жінка накинулася на опонента з ножем, завдавши кількох поранень голови. Своєчасне втручання випадкових очевидців події у ситуацію запобігло більш тяжким для життя і здоров'я чоловіка наслідкам. Потерпілого доставили до лікарні, де медики зафіксували його нетверезий стан і надали необхідну допомогу без госпіталізації. Жінку, яка раніше вже притягувалася до кримінальної відповідальності за хуліганство та крадіжку, було затримано у порядку. Їй оголошено про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 15 «Замах на злочин» частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі строком від 7 до 15 років. До поліції надійшло повідомлення про травмування в одній з квартир жителя районного центру. Відразу після події, якій передувало хмільне застілля, агресивний його учасник з квартири втік. Інші присутні в оселі розповіли прибулим поліцейським, що в яких з моментів їх відпочинку між двома чоловіками виник конфлікт. Один з них несподівано для інших швидко витяг з кишені ножа і завдав удару опоненту у живіт. 32-річного чоловіка було госпіталізовано до реанімаційного відділення місцевої лікарні, де згодом проводилось оперативне втручання. Водночас поліцейські, отримавши інформацію про особу втікача, розпочали заходи для його пошуку. За кілька годин на одній із вулиць районного центру поблизу магазину розшуківці помітили чоловіка. Нині він затриманий, розповів начальник Баранівського відділення поліції Олексій Гнатюк. Це 55-річний житель селища. Розпочато досудове розслідування. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. Проводяться подальші слідчі дії. В Овруцькому районі поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві пенсіонера. Повідомлення про виявлення трупа батька в його будинку надійшло до поліції від сина. Працівники слідчо-оперативної групи Овруцького відділення поліції, які прибули до місця події у селі Мацькі, виявили тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті в одній з кімнат будинку. Розбираючись в обставинах події, поліцейські з'ясували, що напередодні ввечері в будинку було застілля. Його учасників правоохоронці встановили завдяки зібраним речовим доказам і свідченням односельців. Попередньо з'ясовано, що у ході застілля
весілля. Між господарем будинку і гостем виник раптовий конфлікт, який продовжився сутичкою. Тілесні ушкодження, завдані господарю, виявилися для нього фатальними. Підозрюваного у їх нанесенні 34-річного місцевого жителя затримано. Досудове розслідування проводиться за ознаками правопорушення, передбачено статтею 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». За такі дії чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. У Новоград-Волинському районі поява лося на дорозі спричинила подвійне ДТП. Аварія сталася на 234-му кілометрі траси Київ-Чоп поблизу села Майстрова Новоград-Волинського району. Попередньо встановлено, що водій автомобіля ДАФ з напівпричепом, рухаючись у напрямку міста Житомир, на заокругленій ділянці дороги наїхав на лося, який раптово вибіг на проїжджу частину. Після чого водій вантажівки, 49-річний житель міста Луцьк, зупинився та увімкнув аварійний сигнал. Однак за кілька хвилин потому 35-річний водій автомобіля Mercedes Sprinter, не впоравшись з керуванням, скоїв зіткнення із припаркованою вантажівкою. У результаті водій буса загинув на місці пригоди. Триває з'ясування усіх обставин. У Житомирському районі у дорожньо-транспортній пригоді загинув водій мотороллера. Аварія сталася на 153-му кілометрі автошляху Київ-Чоп поблизу Давидівського дачного масиву. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Honda, 38-річний киянин, здійснив зіткнення з мотороллером під керуванням 67-річного жителя міста Житомира, який саме перетинав дорогу. Унаслідок ДТП водій двоколісного транспортного засобу загинув на місці події. Нині всі обставини ДТП з'ясовуються в рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 280. 56-ї порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. У Коростенському районі автомашина ЗАЗ смертельно травмувала мопедиста. Аварія сталася у селі Холосне за участі авто і мопеда. Попередньо встановлено, що 50-річний водій автомобіля ЗАЗ 11.05.57 «Таврія» не обрав безпечної дистанції та здійснив зіткнення з мопедом під керуванням 60-річного коростенця. Унаслідок цього мопедист отримав тяжкі травми і був госпіталізований до реанімаційного відділення районної лікарні, де помер, не приходячи до свідомості. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. На Житомирщині поліцейські вилучили майже 2 тонни фальсифікованого алкоголю. Санкціоновані обшуки проводилися на території Житомирської та Вінницької областей у рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 199. Встановлено, що ділки організували реалізацію напоїв невеликими партіями через торгівельні мережі і заклади громадського харчування на території Житомирщини. Нині поліцейські у ході слідчо-розшукових заходів продовжують викриття усієї мережі збуту підакцизних товарів. Загалом під час обшуків правоохоронці виявили і вилучили 1000 літрів спирту, 600 літрів коньяку, 370 літрів горілки та вина, барвники, а саме коньячний, обладнання для незаконного виробництва фальсифікату алкоголю, апарат для дистиляції води, підготовлено для розливу тару загальним об'ємом 2000 літрів та інше устаткування, у тому числі для пакування підробки. Найближчим часом членам злочинної групи буде оголошено про підозру у вчиненні вказаного кримінального діяння. Відтак їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. Громадянин Молдови намагався в'їхати в Україну через пункт пропуску Виступовичі по частково підробленому паспорту. Про це повідомляє прес-служба Житомирського прикордонного загону Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України. В пункт пропуску Виступовичі на автомобілі марки «Мерседес» у якості пасажира прибув 47-річний громадянин Республіки Молдова. Під час перевірки паспортного документу, який іноземець надав для оформлення, у прикордонного наряду з'явилися сумніви щодо його дійсності. У подальшому, під час поглибленого вивчення документу, прикордонник відділу Овруч з'ясували, що документ дійсно містить ознаки часткової підробки. Паспорт розшивали і повторно зшивали. Іноземець під час спілкування підтвердив даний факт, де це у повідомленні. За інформацією прикордонників, причиною механічного втручання у цілісність документу стало бажання чоловіка продовжити собі терміни перебування на території Росії, де він мешкав останнім часом. Громадянину Молдови було відмовлено у перетині кордону і заборонено на 3 роки відвідувати територію України. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, що зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102.
На цьому випуск завершено. Будьте обачні, вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!